Мої вітання глядачам телекомпанії АТВ. В ефірі програма «Об'єктив. Підсумки тижня». 9 травня Україна відзначає 69-ту річницю великої перемоги. Прощання з героєм. У Слов'янську загинув заступник командира сумського підрозділу «Альфа». Замість конфлікту – ринок європейського зразка. Про перспективи території на набережній річки Стрілки. Кубок перемоги із дзюдо. У святковому турнірі в Сумах взяли участь українські та російські спортсмени. Мистецтво без кордонів. Польський майстер живопису презентує свої роботи сумчанам. Звичайно ж, новин вартих уваги в тижневику більше, тож докладніше про них від репортерів АТВ. 9 травня Сумщина відмовилася від масштабних святкувань через напружену соціально-економічну ситуацію в країні. Але героїв-ветеранів без уваги не залишить. Ті, хто бачили смерть в обличчя і знають справжній смак перемоги, збирають вітання в обласному госпіталі для ветеранів. Хто та з чим завітав до винуватців свята – далі в сюжеті. Василь Іванович у цих стінах вже як вдома. От і сьогодні приймає гостей. Обласні та міські керманичі – всі як один – схиляють голови перед такими героями, як він. Здоров'я! З ним перемоги! Дякую! Ще раз, 10-м. Зробимо все, як ви сказали. Ваші накази – все притворимо. Бережіть і смотрите, наскільки ми ще є. Вони із вдячністю приймають квіти, вітання і теплі слова. А найбільша їх мрія звучить, як молитва. Мені хотілося, щоб мир був. Ото, щоб зараз щось твориться, не дай Бога. Не допустите. Мир хочеться і здоров'я вам на дові літа, щоб ви жили. І радувалися сімейками своїми і всім. І щоб ніколи ви не боліли. Щоб крепкі були. Обнімаємося і цілуємося. На ці рідкісні візити чекають не лише ветерани, а й самі гості. Одним – радість, іншим – честь. Хай це буде та увага, яку вони заслужили своєю відданістю для того, щоб ми сьогодні мали мир на землі. І найбільше, що мене вразило, це те, що майже кожен з них, з тих ветеранів, з яким я сьогодні спілкувався, вони всі закликали мене зробити все можливе і неможливе для того, щоб на Сумщині було мирне небо. Сьогодні мати мирне небо над головою. І сьогодні ми також повинні перейняти цю естафету від ветеранів і забезпечити мирне життя, мир всім і спокій всім мешканцям, як міста Суми, так і всій Сумщині і всій Україні. І ми зробимо це, бо ми їх поважаємо, любимо і вітаємо. Сьогодні в області більше 50 тисяч ветеранів. Більшість із них проходять безкоштовне лікування саме в цих стінах. Заклад проліковує за рік десь 4,5 тисячі ветеранів війни, хоч кількість їх і зменшується, вік у них стає більш поважний, але вони потребують стаціонарного оздоровлення, і ми їх лікуємо. Але у святкові дні про хвороби фронтовики не згадують. У пошані – пісні, танці, польова каша і, звісно, застольні спогади про війну. Мене як забрали, я скажу, так я була у медсанбаті. Медсанбат. Я 6 місяців на плащ-палатках ранених тягала то. І по снігу, і по грязюці, і по дощу, і по всьому. Вони знають, що таке війна, тому щиро вірять, жертва не була марною і нащадків ніколи не спіткає їхня доля. Наталка Лисенко, Сергій Метенко, АТВ. Сумських ветеранів привітали також майбутні офіцери. Кадети, що виховуються на прикладі мужності фронтовиків, влаштували для героїв святковий концерт.
Свою долю ветерани поділяють на до і після. Війна кинула поколінню наших дідів виклик, і вони стали заручниками обставин. Був я спочатку в связі, потім рота автоматчиків, а в кінці війни, ну, 1943 року, в конної розвідки 1-го полка 565-го, 161-ї стрілкової дивізії. Я сам з Лебединського району, село Куданівки. Пройшов я пішки з Лебедина в Харків, з Харкова в Саратов 41-й год. От тоді і вже, от, як я тут в окруженні був з Воронежа, прийшов додому. От, і в 42-му году, в 43-му году ж освободили, пішов воювати і до кінця війни. Історію найкривавішої війни 20-го століття зібрали в собі такі різні і водночас схожі історії військових. Нині ветерани радіють кожній хвилині свого життя, бо знають йому ціну. Я старійшина наших ветеранів. Мені 97 років. Ребята, ви слышите? 97 років. А так хочеться жити, несмотря на те, що і ноги підкашуються, і серце болить, і голова кружиться. Жизнь ведь так хороша під мирним небушком, коли всього вдоволь. І хоча більшості з ветеранів сьогодні важко навіть говорити, їх емоції красномовніші за слова. За те, що в небі сонце світить, і на весні цвітуть сади, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики. Віддати шану та вклонитися фронтовикам прийшли і посадовці. Сьогодні ні слова про політичну ситуацію в країні, бо тим, хто вижив на полях бою, болить за нинішню батьківщину. Ми пам'ятаємо, що ви віддавали до останнього своє життя, своє здоров'я заради рідної батьківщини, не за посади, не за гроші. Ви знали, що якщо не ви, то не буде мирного неба над головою. Велике спасибі вам, що в ті важкі часи ви відстояли нашу волю. Велика пам'ять героям, хто погиб в Великій Отечественній війні. Кадети ж, як зміна захисників вітчизни, демонструють ветеранам, чого навчилися. Цього року влада відмовилася від масових заходів до Дня Перемоги, побоюючись провокацій, але від традиційного вальсу на честь фронтовиків відмовитися неможливо. Ніна Паустовська, Сергій Метенко, АТВ. Зупинити антиукраїнські провокації на Сумщині. З таким закликом виступили активісти виборчого штабу Петра Порошенка та партії «Удар». У святкові Дні Перемоги вони взяли на себе місію охорони пам'ятників невідомому солдату від можливих сепаратистських акцій. Також з нагоди свята Великої Перемоги штаб Порошенка ініціював створення електронної книги пам'яті, до якої внесені відомості про героїв війни. Сумщина прикордонна з Росією область, тому, зважаючи на ситуацію у східних та південних регіонах України, представники місцевого передвиборчого штабу Петра Порошенка вирішили посилити охорону громадського порядку у святкові дні. Ми хочемо, щоб в місті Суми 9 мая пройшло без яких-либо плохих ситуацій, без провокацій. Можливим провокаціям з боку сепаратистів, з боку федералістів та всіх тих громадських організацій політичних партій, які можуть так або інакше вплинути безпосередньо на, поки що, на щастя, достатньо спокійну ситуацію, яка є в Сумській області. Проте, за тією інформацією, яка є у нас в розпорядженні і в розпорядженні силових структур, може бути всяке,
в ці свята. Активісти та представники Комітету безпеки, аби не викликати занепокоєння сумчан, матимуть на амуніції характерні ознаки. У них є знаки, це шеврони, які відображають український прапор, а також назва Комітету національної безпеки на їх бейджах. Всіх активістів виборчого штабу Петра Порошенка та захисників громадської безпеки вирізнятиме ще один елемент – квітка червоного маку, яка у світі вважається символом полеглих у Першій та Другій світових війнах. Також до Дня перемоги команда Порошенка та партія «Удар» зробили ще один безпрецедентний на теренах Сумщини крок – створили електронну книгу пам'яті. Туди внесли близько 200 тисяч біографічних відомостей про героїв війни. Цей сайт, він має постійно оновлюватись. І для того, щоб ми всі пам'ятали героїв. Героїв, які віддали своє життя 70 років назад, і героїв, які віддали життя зараз, боронячи незалежність України. Також буде створено новий сервіс, за допомогою якого кожен охочий зможе внести нову інформацію про учасників Другої світової війни у книгу полеглих воїнів. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ. 5 травня у Слов'янську на Донеччині трагічно загинув підполковник сумського спецпідрозділу «Альфа» Олександр Аніщенко. Цього тижня з героєм прощалися земляки. Із квітами в руках сумчани зранку займають чергу біля театру імені Щепкіна. Усе, аби віддати шану Олександру Аніщенку. 5 травня під час антитерористичної операції під Слов'янськом сумський офіцер СБУ підірвався на гранаті, рятуючи життя пораненого товариша. Він загинув, рятуючи свого друга, свого бойового товариша. І можу сказати, що по-іншому він не міг поступити. Це людина була, яка завжди робила перший крок, коли потрібно було. Тобто людина, яку саме поважали і любили за це. Половину свого життя Олександр Григорович віддав Службі безпеки України. Невдовзі мав стати керівником сумського спецпідрозділу «Альфа». Але підвищення так і не дочекався. У 44, як справжній воїн, загинув на полі бою. Без найріднішої людини лишилися дружина і донька. Він був дуже хорошим чоловіком, спокійний, вежливий. Дуже замечательний чоловік. Дуже жалко, що так погиб. Вихований був в душі в такому, що допомогти товаришу. Цей поступок, який він вчинив, будучи виконуючи такий обов'язок священний, я думаю, він достойний громадянина нашої держави. На доказ тому – кількість охочих віддати шану герою та провести його в останню дорогу. Більшість загиблого навіть не знають та йдуть прощатися, як до рідного. Загинув герой наш, це ж підполковник СБУ, він захищає нас, нашу країну захищає. Так виходить. Потрібно віддати шану. Дати честь і пам'ять чоловіку, щоб погиб за нас, за всіх українців, за єдину Україну. Поїхав чоловік в командировку і захищає нас, погиб. Прийшли дійсно, щоб вшанувати дану людину і дійсно, щоб ми мали за гордість і мали за приклад таких людей, які дійсно захищають власну землю. Звісно, порядок наводити треба. Погано, що це дістається ціною життя. Пухай йому земля. На місці цього хлопця могли бути наші діти, наші рідні. Тому ми дуже пишаємося чим його вчинком. Співчуваємо рідним та близьким. Відспівування героя у храмі Сергія Радонежського здійснив архієпископ сумський і охтирський Євлогій. Розквіті на сили тебе служачі! Сьогодні ми зібралися тут, в цьому святому храмі, для того, щоб проводити останній путь. Путь сия земли, почившего, новоприставленного, убиенного воина Александра, героя Украины, который положил жизнь свою ради жизни ближних своих, спасая друзей своих от смерти, да упокоит Господь его в селениях праведных. Поховали Олександра Аніщенка на алеї почесних громадян центрального кладовища, де цього року знайшов спокій воїн Небесної сотні Олексій Братушка.
Наталка Лисенко, Володимир Спасьонов, АТВ. Сміттєва війна в Сумах триває. Невизнана міською владою компанія «Сумбудкапітал» 1 травня приступила до виконання робіт. Її керівник стверджує, все законно згідно підсумків проведеного конкурсу. Але посадовці цей факт ігнорують. Зелене світло і всі переваги дають перевізникам затвердженим рішенням виконкому. На переконання юристів, ситуація навколо вивозу сміття має ознаки корупції. Тому розібратися в ній повинні правоохоронці. Директор компанії «Сумбудкапітал» починає свою прес-конференцію з ранкових фото на контейнерних майданчиках Сум. Світлини демонструють роботу його підприємства, організації, визначених надавачами послуг рішенням виконкому. Різниця вочевидь. Богдан Здільник говорить, «Сумбудкапітал» вже виставив майже 200 оцинкованих контейнерів. Майданчики прибирають під мітлу і розпочали скошувати траву, як цього вимагають правила благоустрою. Все це, стверджує керівник, передбачено договором за підсумками лютневого конкурсу. А от з боку влади, за його словами, повне ігнорування. Ми цивілізовані, інтелігентні, толерантні люди. Ми не бігаємо з палками, ми не бігаємо з автоматами. Ми просто спокійно в пределах свого договору виконуємо свої обов'язки. Ну от мені непонятно, чому до сих пор там є екопоінт. Що він там робить зі своїми от цими роздолбаними баками, зі своїм обслуговуванням, яке ми вже наїли за всі ці роки. Мені непонятна позиція влади. Я от зараз звертаюся до влади. Пусть вони внятно, публічно скажуть, що ж вони по поводу цього думають. Є ли законне основання не давати нам працювати? Яка їх позиція при виборі, скажімо, фірм, обслуговуючих город? Это получается ручная позиция. Возникает вопрос законный. Если есть 4 участника по 2 лотам, то почему Амусон работает полностью на своем лоте один, а на второй лот они сгоняют троих? Почему? Где прозрачность? Где одинаковые условия? То, о чем так усиленно говорит власть. Юристи дають свою оцінку ситуації навколо вивозу сміття. Запевняють, в діях виконкому щодо визначення перевізників твердих побутових відходів є ознаки корупції. Бо намагаються в будь-який спосіб залишити старих перевізників, що давно дискредитували себе в очах сумчан. Закон про запобігання і протидію боротьби з корупцією чітко каже про те, що якщо відбуваються такі дії, треба проводити конкурс, а конкурс не проводиться. І в ручному режимі визначається, хто буде перевізником сміття, то тоді закон чітко каже про те, що це є уже ознаки вчинення корупційного правопорушення. За словами Юрія Ламаки, правове поле в сміттєвій ситуації порушувалося представниками влади не один раз. Приклад тому – визначення перевізників і забезпечення комунального замовлення за тарифами 2010 року. Фактично ж, підкреслює юрист, ніхто і не перевірив, чи діють вони. За даними офіційного сайту Сумської міськради, рішення виконкому від 2 лютого 2010 року про тариф втратило силу ще у липні того ж року. Тож у місті сьогодні немає тарифу на вивезення сміття. У нас на сьогоднішній день є діючий договір. Ми не боїмося розглядання справи в суді. Ми хочемо розглядання цього справи в суді. Суд розглядав, по суті, це справа. Всі інші компанії по першому лоту, які намагаються «Екопоінт», убирать мусор или Гринка там пытается убирать мусор, они не имеют для этого никакой компетенции и не имеют права брать у населения деньги за вывоз мусора, тем более, что они его ни юридически не могут осуществлять. И у меня большие сомнения относительно фактически. Правову оцінку цьому мають дати правоохоронні органи, тому «Сумбудкапітал» готовий до розгляду справи в суді. Відповідачем на ньому має стати не виконком як колегіальний орган, а персонально кожен його член, аби відшкодувати матеріальні збитки, що компанія зазнала внаслідок перешкоджання її підприємницькій діяльності. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. У Сумах з'явиться ринок європейського зразка. Одноповерхову будову із елементами благоустрою та фасадами планують звести на набережні річки Стрілки біля універмагу «Київ». Такої єдиної думки дійшли «Укртехносинтез» і товариство підприємців «Майбутнє». Як буде розвиватися територія, раніше кожен із власників бачив по-своєму. Знайти точки порозуміння сторонам конфлікту допоміг директор департаменту містобудування та земельних відносин Анатолій Жук. За словами Анатолія Жука, малий бізнес завжди підставляв місту плече. Те ж саме має робити і влада. У ситуації навколо ринку, запевняє директор департаменту, будуть враховані інтереси обох сторін. Про це вже є домовленості. Прежде всего, конечно, мы ставили сторону предпринимателей,
А это на данном земельном участке 180 рабочих мест. Эти 180 рабочих мест обслуживают и кормят определенное количество семей в нашем городе. А мы прекрасно понимаем сложившуюся геополитическую и экономическую ситуацию в нашей стране. И мы будем идти всячески на уступки нашему малому бизнесу. Триповерхова будівля з парковкою або одноетажний комплекс. Укртехносинтез та підприємці по-різному бачили, як саме має розвиватися територія у середмісті. Це і було основною причиною конфлікту. Мы нашли взаимопонимание с предпринимателями, и я надеюсь, что в дальнейшем у нас будут только партнерские отношения. Укртехносинтез стоял на том, что что-то должно быть большое, типа торгового центра. Вот. Благодаря Анатолию Владимировичу, то есть мы нашли общие углы соприкосновения, то есть договорились и действительно поняли, что на данном этапе, в данное время будет правильно и логично сделать одноэтажный красивый рынок, который у нас в Сумах еще таких аналогов не было и нет. Установку вам даю единственное, что ваш рынок должен быть самым красивым, который будет отвечать всем нормам пожарным, санитарным. Головний архітектор Сум Володимир Биков говорить, фасад ринку буде виконаний у неоісторичному стилі з елементами благоустрою. Этот проект более дорогостоящий и имеет свою финансовую часть, но это уже не тот громадный проект, который мы рассматривали на градосовете. Не имеет такого навантажения на территорию, на историческую часть, на речку, которая здесь у нас, речка Стрелка. З приводу робочих місць, то їх кількість буде збережена. Будівництво ринку планують розпочати вже найближчим часом. Анна Світлична, Сергій Матенко, АТВ. Народний депутат України Ігор Мірошниченко цього тижня з робочим візитом відвідав Сумщину. Приїхав не один, а з Сергієм Рудиком, головою Державного земельного агентства. Представники Всеукраїнського об'єднання «Свобода» зустрілися з військовими та селянами у Конотопському, Надригайлівському та Охтирському районах Сумщини. Минулого тижня 128-ма окрема військова бригада в Конотопі отримала обіцянку подарувати конче необхідні пральні машини від Ігоря Мірошниченка. І з допомогою військовим нардеп не забарився. Дві пральні машинки. Дай Боже, щоб ви в мирний час прали, щоб армія нас була заможною. Все, що треба, як народні депутати, я вам обіцяю. Минулого разу, буквально тиждень тому, їздив у військові частини сюди, в Конотопі, в Охтирку. Купили м'яса, сала, городини, все, що необхідно солдатам. Але ось проблема, наприклад, тут у Конотопській військовій частині з пральними машинками, тому що солдати елементарно не можуть попрати собі речі. Тому запитали, що необхідно. Ну, повірте, це не такі великі кошти для того, щоб навіть з депутатського фонду чи із, скажімо, коштів наших однопартійців зібрати і купити там дві пральних машинки. Заступник командира бригади говорить, особливих проблем із провіантом у них немає. Тепер із дарунком двох пральних машин не буде проблем із пранням. Єдине, що досі є дефіцитом. Військової амуніції для несення служби, для захисту особового складу при несенні служби. В даний момент всі їх питання вирішуються в положительну сторону. На Сумщину Ігор Мірошниченко приїхав не саме зі своїм побратимом, свободівцем Сергієм Рудиком, який менше місяця очолює Державне земельне агентство. Відтак разом завітали до селища Терни, де вручили людям перші накази на право власності землею. 200 людей чи 199 людей, які отримують нарешті, ну, ще не право власності, а наказ нашого Держземагентства, ви розумієте, да, чому така ситуація. Тобто Держземагентство видає накази на право власності. На сьогоднішній день це 99,9% того, що ви є власником цієї землі. Ви можете користуватися цією землею вже починаючи з сьогоднішнього дня. Власне, я знаю, що ви вже отримали, підписалися під отримання цих наказів. Але запасіться ще терпінням для того, щоб ви формалізували це право. Дякую нашим представникам, і київським, і нашим, і всій нашій громаді, і тим, хто приймав участь. Я більше чим року оце зверталася, великими зусиллями, але все-таки отримали. І дай Бог, щоб такі люди в нас були. І хочу сказати всім людям, що дай Бог здоров'я, щоб ми ними покористувалися. Саме подолання бюрократичних тяганин та корумпованих тіньових схем у земельній сфері Сергій Рудик називає своїм головним завданням. Відтак вже готує два нововведення. В ідеалі побороти корупцію можливо там, де немає контакту людей.
там, де заявник віддає в умовне вікно, отримує на свій лист реєстраційний якийсь там лист, або переказує його через інтернет, роблячи попередню оплату, там немає контакту, відповідно, немає зацікавлення чиновника, бо він не знає, чи цю людину не розуміє, є в цій людини кошти чи немає. З 15 травня, це одна з моїх перших технологічних ініціатив, це запровадження кол-центру або гарячої лінії голови Держземагенції Сергія Рудика. Це персоніфікована лінія, пов'язана з тим, що я як керівник хочу мати альтернативну і всеобічну інформацію про те, що відбувається в системі, не з точки зору підпорядкованих мені чиновників районного і обласного рівня, а з точки зору людей. Останньою зупинкою свободівців на Сумщині стала Охтирська військова частина, якій Ігор Мірошниченко пообіцяв допомогти вирішити низку проблем, зокрема із водопостачанням. Анатолій Кравченко, Сергій Матенко, АТВ. Мистецтво без кордонів. Польський майстер живопису та шовкографії Ромуальд Колодзей презентує свої роботи сумчанам. Сам митець приїхати не зміг, але попри це городяни відкриття виставки не пропустили. Стихія природи та глибина пейзажів. Поки гості розглядають картини, ось цей чоловік розповідає історію польсько-сумської дружби. Його товариш Ромуальд Колодзей вперше побачив місто над Пслом 10 років тому. Приїхали, їм сподобалось місто саме, навіть здивували, що таке спокійно, майже європейське місто, як він сказав, навіть не очікував, що їх, що якась, говорить, якась аура є, треба це відобразити. Художник сказав, художник зробив. Відтоді витворами польського майстра час від часу милується сумський глядач. Москві своєобразний почерк якийсь є у художника, який, ну, не як у всіх, не як звичайно. Ну, немножко мрачновато, але є позитивні, дуже цікаві картини. Мені дуже сподобалася ця картина, тому що колорит. По-перше, це дуже гарно подобрані кольори. Темні, світлі кольори ми можемо бачити на цій картині, дуже гарно змальовані дерева. Це все дуже, воно малюється швидко, але дуже професійно. Свій вердикт винесли і ті, хто про художню майстерність знають не з чуток. Його живопис називають пленером, бо працює художник не в майстерні, а просто неба. Сьогоднішня виставка звучить ярко вираженим емоціональним акордом, що дозволяє говорити про те, що представлені роботи дійсно звучать достатньо іскренно, вдохновенно і убежденно. Цей пленер я бачила ще свіжим, тільки його привезли, бачила ці дорожки. Тобто я вважаю, що це потрясающе, качественне, сучасне мистецтво. І поляки вже другий раз нас балують, були графіки недавно. Роман дуже іскренний, настоящий, і я вважаю, що мистецтво має бути таким. Більшість гостей бачить роботи польського митця вперше та сподівається, не востаннє. Дуже цікаво дивитися те, як природа, як люди своїми руками виражають емоції природи, да? І тим більше на фоні тих процесів, які відбуваються сьогодні в країні, це дуже сильно відвлекає всіх нас. Вот, ми заряджаємося позитивною енергетикою і якісь позитивні отримуємо впечатлення. На рахунку Ромуальда Колодзея більше півсотні експозицій в Європі та Америці. Сумчани ж можуть побачити його роботи в муніципальній галереї. Виставка триватиме до 11 травня. Наталка Лисенко, Руслан Павлов, АТВ. До 9 травня у Сумах пройшов турнір із дзюдо – Кубок перемоги. В ньому взяли участь близько 20 команд та 400 спортсменів. Статусу міжнародних змагань набули завдяки команді з Росії. Взяти участь у престижному турнірі «Кубок перемоги» в Суми щороку приїздять дзюдоїсти з України та сусідніх держав. Завжди велике кількість учасників на нашому турнірі з різних стран і з багатьох містів України. В этом году приехало около 20 команд, ожидается завтрашним днем около 400 участников. Ребята приезжают от 15 лет и до 10. Через напружену ситуацію в Україні низка провідних збірних світу не дозволила спортсменам їхати до Сумщини, однак змагання все ж отримали статус міжнародних завдяки команді Брянської області. Мы каждый год приезжаем сюда, этот турнир нам очень нравится, очень хорошая организация, великолепная.
Видно, что люди с душой работали, не только финансовые средства большие привлечены, но именно видно, что душа вложена в эти соревнования, и они, особенно атмосфера соревнований, дружественная. Несмотря вот на эти последние события, как бы меня предостерегали в России, там ехать, не ехать, но я считаю, это должно быть выше политики, наша дружба, особенно среди спортсменов. Там меня позвали друзья сумские, я сразу с удовольствием приехал на этот турнир. То есть спорт, он должен сближать, об'єднати людей, невзирая на всі события. Хлопці та дівчата виборювали 36 комплектів медалей в індивідуальній першості, не шкодуючи ані себе, ані суперників. Проте головною родзинкою турніру традиційно стала боротьба за командний кубок перемоги. Цьогоріч його вдалося здобути дзюдоїстам Сумської області. Срібло в команди Кременчука, бронзові нагороди поїхали до Краматорська. Анатолій Кравченко, Руслан Павлов, АТВ. Це був підсумковий об'єктив. У студії працювала Ніна Паустовська. Я бажаю вам гарного настрою, вдалих вихідних та перемог. До зустрічі!